Доброго ранку! Сьогодні я розкажу про те, як користуватися браузером. Браузер – це спеціальна програма для смартфону або іншого електронного пристрою для перегляду веб-сторінок, змісту веб-документів та комп'ютерних файлів, а також для інших задач. Простими словами, браузер дозволяє переглядати вміст мережі інтернет та отримувати необхідну інформацію. Існує ряд програм для навігації в інтернеті. Найпопулярніші з них – Google Chrome, Mozilla Firefox, Internet Explorer, Opera. Слово «браузер» походить від англійського «переглядати», «гортати». За допомогою браузера можна переглядати і завантажувати картинки, звукові і відеофайли, різноманітну текстову інформацію. Ви вже знаєте, щоб увійти в будь-який додаток, треба натиснути на значок на екрані смартфону. Натиснули? Ласкаво просимо всесвітнє павутиння. Бачите рядок пошуку? Торкніться його. З'явиться клавіатура. Тепер сформулюйте свій запит. Що ви хочете дізнатися? Погоду, корисні поради, адресу лікарні або точний час? Інтернет знає усе. А про інші додатки я розповім у наступних випусках. До зустрічі!